Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Сьогодні о 14:20 на вулиці Миколинецькій, 46 у Тернополі сталася дорожньо-транспортна пригода. Там зіткнулись 5 автомобілів. За словами речниці патрульної поліції Тернополя Оксани Смільської, винуватець аварії – водій карети швидкої допомоги. Поранених немає. Нам вдалося отримати запис з відеореєстратора Романа Лєбєдєва. То у нього стоп виймаючи. Мало мазів, бреш нема. Нас пронесло. Та сирену включи. Він без сирени їхав. На місці події перебуває наш кореспондент Богдана Сарабун. Яка там зараз ситуація? Доброго дня, Соломія. Зараз ми перебуваємо на місці ДТП. Поряд зі мною стоїть патрульний поліцейський, який розкаже детальніше, що ж трапилося. Відбулася дорожньо-транспортна пригода між п'ятьма транспортними засобами. ДТП відбулося на перехресті, регульованому перехресті вулиці Миколинецька та Миколинецька-Бічна. А саме транспортний засіб швидкої допомоги, Мерседес 312 йде, рухався з вімкненими синіми проблисковими маячками, перетнув перехрестя на забороняючий червоний сигнал світлофора. Автомобіль, який виїжджав з прилеглої території, тобто з вулиці Миколинецька-Бічна, не надав перевагу даному транспортному засобі, в результаті чого сталося зіткнення. В результаті зіткнення автомобіль швидкої допомоги вилетів на зустрічну смугу руху, де якраз зупинилися три інші учасника ДТП. Вони зупинилися перед світлофором на червоний сигнал світлофора. В результаті зіткнення двох попередніх транспортних засобів відбулося зіткнення швидкої з іншими трьома транспортними засобами. Все, інші далі відновлюються. Один із учасників ДТП Павло Май розповів нашій журналістці, як це сталося. Сталося так. Виїжджав Фіат з Миколинецької Бічної на Миколинецьку, рухався на зелене світло. З Миколинецької їхала швидка допомога. Без сирени, без мигалок, без нічого. Чоловік виїжджав на Фіат, він вдарив вперед Фіата, відбився від Фіата на зустрічну смугу, зачепив 99-ку. Мою машину, відбився від моєї і стримався на Кія. Про подію також розповів Петро Кабінат. З Миколинецької Бічної Фіат Скудо виїжджав на Миколинецьку, на зелене світло. Ці машини стояли, з Миколинецьки стояли на червоне, ніхто не рухався. При виїзді на Миколинецьку скора Мерседес без мигалок, без сирени, на великій швидкості вдарив скудо і пішов на зустріч поштовхної полоси і вдарив ще три машини. Детальніше про дорожньо-транспортну пригоду дивіться о 19-й годині. Сьогодні на Монастирищині в урочищі Бочова розпочався всеукраїнський фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Як повідомив наш кореспондент Тарас Бурак, урочисте відкриття заходу, яке мало відбутись о 15-й годині, перенесли на 17:00 через спеку. За його словами, люди ще тільки починають з'їжджатися і облаштовувати наметове містечко. На локації відкрита експозиція музею лемківської культури і побуту. Станом на сьогодні на карточці волонтерів, які допомагають хлопчикові, що обгорів внаслідок вибуху газу 17 липня на вулиці Пушкіна-1 у Тернополі, є 130 тисяч гривень. За словами волонтера Богдана Кіндія, щодня за гроші, які надсилають на допомогу дитині, купляють ліки, фрукти, солодощі і соки. Зараз хлопчик почувається краще, каже Богдан Кіндій. Він розмовляє і згадує події 17 липня. Сьогодні набагато він краще виглядає. Сьогодні вже витратив 3200, і це ще може бути не кінець, можна щось буде докупити. Плюс за ті кошти, повірте, і купляється йому і соки, і конфети. Бо як ми починали волонтерство, то не знаєте, такі дрібниці купляли за свої гроші. Ну, свої гроші завжди закінчуються.
Він мені розказував вчора, як він горів, як його виносили на руцях. Як каже, люди кричать кругом, де та швидка, та йде та швидка, та йде та швидка, та йде та швидка. Та люди кричать кругом. Дитина частково пам'ятає, як каже, газ вибухнув, як то газ горів, як то що. Лікар обласної дитячої лікарні Михайло Галич підтвердив, що хлопчику краще. Завтра дитину переведуть з реанімації у хірургічне відділення. Все добре з ним, в понеділок переведемо його в хірургію. Говорить, він забрали на йому трубку, говорить, здесь спі. Тернопільська фірма «Технобудцентр» виграла тендер на проведення ремонтних робіт на ділянці дороги у Бережанах, що належить до автошляху міжнародного значення М-12, Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка. За словами заступника міського голови Бережан Петра Адамовича, вартість робіт – 36 мільйонів гривень. Виграла тернопільська фірма «Технобудцентр». Вони будуть починати роботу, по їхніх словах, з 15 серпня і десь на протязі 2-3 місяців закінчить ремонт в частині міста Бережан, протяжність 1 кілометр 200 метрів. Вартість цього проєкту 36 мільйонів гривень. І заміна комунікації, тротуарів – це все ходить туди. Зазначу, 31 січня цього року жителі Бережан блокували дорогу на в'їзді та виїзді з міста. Тоді люди вимагали відремонтувати дорожнє покриття. 6 червня в ефірі новин ми показували, в якому стані дорога, і розповідали, що на той час уже підготували проєктно-кошторисну документацію. Ремонт дороги в Бережанах, що входить до державного значення М-12 Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка, не ремонтували понад 30 років. Ми надалі відстежуватимемо цю тему. Також ми звернемося за коментарем у службу автомобільних доріг області, щоб підтвердити суму ремонту та протяжність ділянки дороги, яку мають капітально відремонтувати. У Борщеві тривають навчальні збори зі стрілецькою ротою окремого батальйону територіальної оборони області. Сьогодні, у другий день навчань, військовозобов'язані ознайомлюються з бойовою зброєю на стрільбищі. Вони відпрацьовують стрільбу в приміщеннях. Сьогоднішній день заборгованість більше 40 мільйонів, плюс технічні проблеми на мережах. Ну, стосовно того, як ми зможемо закупити газ, як наші споживачі зможуть розрахуватися. Тому що самі розуміють, що така заборгованість не дає нам можливості закупити газ для приготування води. Ні газ закупити, ні матеріали для того, щоб провести ремонтні роботи. Це всі новини на сьогодні. Це всі новини на цю пору. Побачимось о 19-й годині.